Отже, з чого б я розпочала, глава Євроради Шарль-Мішель зробив дуже гучну заяву про те, що найближчі 2-3 тижні стануть вирішальними у війні в Україні і що вони багато в чому визначать наше майбутнє. Розуміємо зараз, де найгарячіша точка – це Східний фронт. Станом на зараз там гарячі бої. Чи можна сказати зараз, що певний вирішальний етап, можливо, вже розпочався? Я не впевнений, що можна казати певний вирішальний момент, тому що, в принципі, вирішальні моменти були весною, коли розпочалося масштабне вторгнення, коли ми дали відсіч оцим колонам, які рухались. Вирішальні моменти були на початку літа, коли ми обломили і стисали наступальний потенціал російської армії, що змусило їх розпочати так звану мобілізацію дуже дешевих та малопідготовлених, на силу загнаних солдатів, розпочати вербовку так званої приватної компанії найманців повара Путіна. І так само це був вирішальний момент, коли закінчилися мобілізовані з ОРДЛО, з Ростовської області, відносно кажучи, так звані сепаратисти-добровольці. І, власне, серпня місяця ворог не може просунутися в самому місті Бахмут. Да, дійсно, на жаль, він його руйнує, утюжить і застосовує цю жахливу тактику вогняного валу по відношенню до патріотичного мирного міста, але пишатися певними успіхами на Східному фронті ворог не може, враховуючи ту кількість живої сили, яку він витратив. Ви зрозумієте правильно, є певна аналогія, коли з однієї сторони цей кривавий недокарлик хотів розвивати якесь а-ля демократичне суспільство, інтегрувати Московію в цивілізований світ, де там, в принципі, кожна нація, кожен народ, кожна людина почуває себе вільно. І, в принципі, от ми вчора визначали День Соборності, що для українця свобода, соборність. Це от та ідея, яка пронизана крізь тисячоліття, крізь віки, мрія про вільну державу, яку вони вкладають щасливе просто життя у себе з усією родиною, зі своєю родиною, у себе можливість щось будувати. І Росія, в принципі, хотіла йти таким шляхом, принаймні на початку. Але потім з'явилися імперські амбіції, цей карликовий недодиктатор почав переводити країну на такі, знаєте, совкові рельси, причому совкові часів Леніна, Сталіна, тоталітарних диктаторів. Можливо, він хотів порівняти себе і війти в аналогію в історію, як так, ну, ті самі диктатори. Але те, що відбувається тут на фронті, воно зовсім не схоже на ті дії, які робили ті диктатори. Я ж тому і кажу, правильно уточнюю, що нинішній карликовий бункер Недід, він не є класичним диктатором Російської імперії або Совкової імперії. Адже тоді ми прекрасно розуміємо, які масштаби були. Вони могли мільйонами оцих своїх рабів, немитих рабів, неосвічених рабів примушувати до будь-якої там, ну, просто йти на смерть, розстрілювати, знищувати, лишати в оточеннях, лишати, кидати на амбразуру цілими тисячами. Зараз він так само хоче набрати оцю величезну критичну масу дешевих солдатів по принципу, там, знаєте, русські ще наражають, але в нього не виходить. Тому що, от, власне, кадри, які ми бачили декілька днів назад, де, знаєте, така була новина на Запорізькому напрямку, ворог перейшов в наступ з метою відволікти, можливо, якісь резерви, можливо, якісь сили з Бахмутського напрямку. Але у що це перетворилося? До взвода, максимум рота, просто по полю пішла і викосили артилерію, викосили там кулеметами, іншою там іншим озброєнням. Вони, в принципі, просунулись там на декілька сотень метрів і лишилися в тому полі. І якби це робив такий кривавий диктатор, як Сталін, то він, напевно, би туди на це поле сконцентрував би десятки тисяч дешевих солдатів, видавши один автомат або одну гвинтівку на трьох, видавши одну каску на трьох тощо. А ми бачимо, що недодиктатор сконцентрував там до роти таких самих одноразових солдатів. Те саме відбувається на Бахмутському напрямку. Весь світ сміється з дикта цього
диктатора, який тисячами кладе, зруйнує все, що може, використовує всі запаси артилерійських снарядів. Давайте вже відверто говорити, у Росії починається голод артилерійських боєприпасів, вони так почали, знаєте, браво все утюжити в тактику вогняного валу, але цього не відбуває, вони не можуть грати вдовгу. Вони зараз шукають собі партнерів серед таких же диктаторів, але такі ж диктатори прекрасно розуміють, що не треба йти на сторону програвшого, не треба там займати сторону, тому що ми всі розуміємо, як фашистська імперія, як комуністична імперія розпалися через те, що вони виявилися слабкими. Так само Російська імперія розпадеться, вона виявиться слабкою, ніхто не хоче на собі тягнути, знаєте, цей прапор того, хто програє. І у Росії зараз дуже великі проблеми, вони взяли дуже високу планку темпу наступу, темпу просування пробували, вони взяли високу планку кількості вогню і зараз не справляються. Вони хочуть це компенсувати на Бахмутському напрямку, те, що ми спостерігаємо, значно зменшивши ширину фронту, концентрацію артилерійських снарядів, хочуть так само сконцентрувати, компенсувати, точніше, кількістю живої сили, фактично гарматного м'яса. Десь у них якісь певні успіхи і є, але за рахунок того, що вони просто переорюють і стають, ну от, зокрема, Солідар, ті вулиці, ті ділянки, ті будівлі, де вони просунулися, вони зруйновані вщент, і не дарма, і я казав, і багато хто каже, що там не лишилося не тільки жодної цілої будівлі чи вулиці, там не лишилося жодної фактично цеглини цілої, тому що, ну, все просто перемелено. І уяви собі, ворог то просунувся там певними кроками на Солідарському напрямку, але триматися немає. І безліч відео, і можете у нас так само подивитися, у мене на сторінці в Фейсбуці, там в Телеграмі, або на сторінках бригади, батальйону, якою кількістю ворог, яку кількість втрат несе ворог, те, що ми бачимо з квадрокоптерів, те, що ми бачимо від розвідників, з камер, ну, багато є, скажімо так, способів розвідки. Ворог про всі посадки, всі поля, всі там вулиці, навколишніх сіл всіяні цим біосміттям, яке вони не забирають, навпаки, ну, доволі часто ми бачимо, що вони своїми ж тілами, своїх же солдатів укріплюють, там роблять якісь бруствери, укріплення тощо. І це з однієї сторони жахає, з іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що навіть використовуючи тактику кидати штрафбати в атаку, то вони можуть тільки кидати штраф роти або штраф взводи максимум, або фактично групами по 8 людей в атаку. Десь, на жаль, їм вдається просуватися, але це, знаєте, така пірова перемога, коли краще взагалі такої перемоги не мати, тому що весна скоро, і я впевнений, що Україна і наше командування готова до розвитку подій, і одна єдина задача, те, що ми робимо на Бахмутському напрямку, це сточити наступальний потенціал ворога в їх безглуздих намірах штурмувати наше укріплення.